Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Для вас работаю я, Гульсум Халилова, и я рада представить гостя, который присоединяется к нашему эфиру. Це Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога». Пане Валерію, вітаю вас. Селям алейкум. Вітаю вас. Пане Валерию, в последнее время различные, в том числе западные средства массовой информации, ссылаясь на свои источники, начали говорить о переговорах. О необходимости переговоров с Россией. Вот только недавно президент Франции Эммануэль Макрон заявил о том, что с Россией нужно будет разговаривать, но тогда, когда захочет Киев. Президент Украины Владимир Зеленский накануне назвал 5 условий для переговоров. Но самое главное – это восстановление территориальной целостности Украины и выход на границы 91-го. В России там постоянно заявляют о том, что они готовы к переговорам, якобы мы не хотим. Что вы думаете в целом относительно вот этого переговорного процесса? Зачем именно сейчас? Почему начала снова мусолиться эта тема? Ну, знаєте, тут чому саме зараз? Знову таки, на це відповіді, мабуть, немає однозначної. Тим паче, якщо говорити про появу цієї, скажу так, м'яко кажучи, інформаційної кампанії, тому що це не так абсолютно дуже зараз коректно. Я б ще вчора назвав би її інформаційно-психологічна спецоперація. Чому? Тому що жодного офіційного коментаря від посадових осіб Сполучених Штатів Америки і НАТО не було. Ці коментарі публікували ваші колеги, журналісти іноземні. Вашингтон Пост перший опублікував. Так, Вашингтон, а потім Ля Репабліка публікували. Сьогодні там уже Макрон, правда, заявив на офіційному рівні, але зараз Макрона давайте просто до уваги не беремо. А беремо позицію США і позицію НАТО. Мовляв, тут такий один суттєвий момент, бо ми не можемо з вами стверджувати 100% про те, що от хтось конкретно з Білого Дому прийшов до редакції Вашингтон Пост або там зізвонився і каже: окей, ми оце точно знаємо, публікуємо. Хоча таку виключати не можна. Це теж може бути такий момент. Тому що такі видання потужні, вони чому потужні? Бо в них є прямі контакти, фідбеки із вищими посадовими особами. Відтак, чесна інформація, яку вони подають, вона, врешті-решт, буде такою, як буде правдивою. Тому тут можна допустити, але знову ж таки, ми ж не чули жодного повідомлення, наприклад, зі сторони там Білого Дому, яке б хоча б далеко натякало на те, що там ми повинні сісти за стіл перемовин. От цій ситуації, от зараз буквально останні 2 дні. Можна говорити, що прес-секретарка Білого Дому вчора там сказала: ми б дуже хотіли бачити в Україну на саміті Великої Двадцятки, але це, як на мене, не має прямого відношення зараз до переговорів. Це дещо інше. Тим паче, вона ж не говорила про рівень присутності. Поява цієї публікації в Ля Репабліка, що НАТО також, нібито там, знову ж, дуже багато спекуляцій. І приїзд, звісно, Джейка Салівана, радника з нацбезпеки Джо Байдена, напередодні появи цієї інформації, заяви, які озвучені по переговорних позиціях, які узгоджені з Заходом, вони можуть свідчити про таку підготовку. Можуть. Але крапку фактично в цій історії не те, що поставив, а все-таки намагався поставити президент вчора в вечірньому відеозверненні. Це також було дуже показово, коли російські телеграм-канали, як один, починаючи там із Рядовка і всіх решта, пропагандисти, можливо, не Скабєєва, ні, там і інші, та Прлаєв дуже розкручені на Росії, які там мають по 3-4 мільйони підписників, дуже потужні. Вони брали такий кусок відео, от і наші, на жаль, телеграм-канали, і його ставили, де президент говорить про переговори. Мовляв, це вже як доконаний факт. Я, просто-напросто не дозволяю, наприклад, у себе на ресурсі таке публікувати, тому що люди дивляться, люди повинні розуміти контекст. Зеленський говорив про можливість переговорів в якому сенсі? Щоб Захід примусив Росію сісти за стіл переговорів. На таких позиціях. Тобто отак звучало. Не те, що Україна вже там побігла, знаєте, піднявши білі прапори і починає говорити: так, ми здаємося за великим рахунком, бо багато так трактувалися на Росії. Мовляв, дивіться, Запад питається там усадіть за стол переговорів Україну і так далі. Тобто не Україна, а Захід, Захід, Захід. Сьогодні говорить посил інший. Ми говоримо Заходу, примусьте Росію сісти за стіл переговорів на тих умовах, про які ми говоримо.
Тому це дуже важливий контекст, який треба розуміти зараз, бо щоб не було, знаєте, цього виклику. Ми не йдемо на переговори на тих умовах, про які говорить Росія. Це вже неможливо на сьогоднішній день. Тому що якщо навіть гіпотетично допустити, що українська влада сказала окей, демілітаризація, денацифікація і так далі, ми ж розуміємо, що українське суспільство це просто не сприйме. Звичайно. Воно сьогодні воює, і тут уже навіть я не допускаю того варіанту, що буде просто незгода з рішенням керівництва країни про такі переговори. От просто-напросто незгода. Наші ЗСУ будуть далі просто знищувати москалів, як це вони роблять і нині. Тому, звісно, тут певну ясність вніс Зеленський в цю всю історію, яка свідчить про те, що вона може мати правдоподібний характер. Тобто, це вся поява інформації, вона може мати місце як правдива. Але зараз, знову ж таки, ні жодної позиції ні Білого Дому, ні Північно-Атлантичного альянсу. Знову, я Макрона зараз до уваги взагалі не беру. Це не та історія, вибачте. Це політик, який сьогодні не може впливати на переговорні процеси або ініціювати їх і так далі. Він себе вже дискредитував давно, навіть на міжнародній арені. Це правда так. Хоча Франція нам допомагає заради правди і приймає біженців, військова допомагає, і фінансово, але позиція Еммануеля Макрона, вона доволі неоднозначна в частині того, що треба продушувати російську агресію. Тому ось ця історія з переговорами поки що виглядає так. Доволі мутно, я сказав би. Но при этом, как вы думаете, остаются ли все же у Запада вот те механизмы, которые могли бы усадить Россию за стол переговоров? Просто складывается такое впечатление, что, в принципе, Россия и Запад уже им не о чем разговаривать, они разорвали уже всевозможные договоренности, всевозможные дипломатические отношения, всевозможные резолюции, доктрины и так далее. Россия нарушила и не скрывает вот того, что она делает в Украине, эти псевдореферендумы, которые она провела на временно оккупированных территориях и так далее. То есть о чем говорить Западу с Россией, России с Западом, и может ли Запад в принципе сейчас каким-то образом повлиять на Путина? Прямого дипломатичного впливу на Путіна немає. Це абсолютно зрозуміло, очевидно. І переговори про те, що давай, мовляв, сідати за стіл перемовин із Путіним або з наближеними людьми до нього, як то Патрушева називали, це швидше, знаєте, така інформаційна атака, про те, на суспільство, на громадськість цього світу, що, мовляв, дивіться, все-таки якісь перемовини йдуть. Тут ідуть не перемовини про переговори, вибачайте. Тобто це не переговори про переговори, це навіть і не тавтологія. Тут швидше було дано вкотре зрозуміло, і про це говорять Сполучені Штати Америки. Звісно, я допускаю тут момент маніпулятивності, що йшла мова про те, що вкотре натякають оточенню Путіна, що вони не виграють, а абсолютно фактично в звичний для ведення війни, яка сказати, там, я перепрошую, але за правилами війни спосіб це зробити Путін не зможе, тому що спротив дуже серйозний. Друге, якщо він спробує вдатися до ядерного удару, так про що говорить багато, то безумовно відповідь буде такою, яка означатиме просто знищення Путіна фізично. От про це йшла мова, як на мене. Тому зараз ідуть перемовини про те, що їм показують, що ви не виграєте, тобто сідайте. Такий примус відбувається. І в тому числі він відбувається за рахунок постачання чималої кількості зброї в Україну. Звісно, і тут без неї ми б не впоралися. Це і протиповітряні оборони, наступальна зброя і так далі, і постачання якої не зменшується. Воно буде тривати і далі. І тут показує, що от саме такий примус відбувається. Втім, в словах президента є один ключовий момент, який, як на мене, визначається, тому що примус має бути більш ефективним. Звісно, він про це не говорить, він про це говорив попередні рази. Дайте більше зброї для того, щоб ми примусили самі, за вашою допомогою, Росію посадити за стіл перемовин і сказати, що буде отак, отак і отак. Ніхто на вас нападати не збирається, Кремль сьогодні, образно кажучи, ніхто бомбити не буде, палити також, просто виведіть свої війська за кордони державні України, в тому числі з Криму, тоді ми сідаємо і говоримо далі. Тобто так мова йде, такий примус іде. Намагання таке відбувається постійно. Тут не про дипломатичне намагання, а про мілітарну потужність України йде мова, яка кожного дня стає все більше, як на мене, навіть сьогодні.
Но до этого, помните, некоторое время назад наши западные партнеры, представители западного истеблишмента говорили о том, что Украине как минимум нужно выйти на границы 24 февраля 2022 года и оттуда уже начинать переговорный процесс. Как вы думаете, вот такая риторика, такие тезисы, они уже нивелированы? То есть представление Запада о победе Украины, оно такое же, как у нас, выход на границы 91 года, или же варірується, на ваш взгляд? Ну, от ви дуже правильно сказали, 91-го року, не 14-го року, а 91-го. Мова про це саме йде, я не випадково говорю про Крим. Тому що в історичному контексті про Крим можна довго говорити. Да? Коли він був під Росією, коли під Радянським Союзом, як відбувалися події після так званої Великої Жовтневої соціалістичної революції, як вибудовувалися непрості стосунки Криму із Українською Народною Республікою, ну і так далі. Це історичний контекст, який вартий до уваги брати, але візьмемо сучасну реальність 91-го року, коли фактично весь світ визнав кордони України в межах 91-го року. Так. І Кримська автономія є в складі унітарної країни України. Всіх влаштовувало, правда? Ну, я, мабуть, не буду там відкривати таємницю і для вас, що і Крим абсолютно нормально жив, існував, розвивався, як міг, звичайно, там не без вад, в межах України, тобто єдиної держави. Навіть ми про Туреччину тут говоримо десь дуже віддалено і не згадуємо. Тому, коли мова йде сьогодні про вихід на щось, то я зараз не бачу згадки 24 лютого 2014 року. Ну, це 22, перепрошую. Це нереальна ситуація, тому що ми ж розуміємо, виникне запитання, для чого тоді це все було? От, ну, за логікою речей. Якщо ми виходимо на кордони 24-го, тоді питання, для чого? Да, треба було б робити Мінськ-2, здавати території росіянам, говорити Крим назавжди, не до побачення, прощавай, і все. А сьогодні так питання навіть в українському суспільстві не стоїть. Відповідно, і західні партнери наші вже неодноразово заявляли, що питання формату, в якому можуть відбуватися перемовини з Росією, воно має бути ось таким. Озвучено буквально 3 дні тому на спільній прес-конференції Єрмака і Джейка Салівана, представника з нацбезпеки президента Сполучених Штатів Америки. Ці ж речі зафіксовані фактично у плані безпековому, який був представлений ще на початку вересня в офісі президента. І звісно, що світ взагалі, я зараз не чую жодної заяви про те, що нам диктує, на яких умовах треба припиняти війну. Умови чітко визначені. Тому дискусії зараз про те, чи це може бути 24 лютого 22 року, чи там 91-й рік, взагалі немає. Це доконаний факт. Для всіх зрозуміло, що зазнаючи таких численних жертв терористичних атак з боку Росії, ми просто на інше не погодимося. Українці на інше не погодяться, незалежно від того, там чи буде допомога Заходу проходити, чи не. То есть можно ли сказать, вот, что стратегия такая по Клаузевицу у России, когда и так в худших условиях ты создаешь еще более худшие условия, что, возвращаясь к менее худшим, оно кажется уже приемлемым по Крыму и по Донбассу? Класно сказано, звичайно. Справа в тому, що розуміння в них, як на мене, це є, але готовності до таких дій нема, тому що тут серйозні репутаційні втрати на Росії. І те, що вони сьогодні роблять, наприклад, там в частині зміни ідеології війни, свідомого вбивства чималої кількості мобілізованих, я зараз це говорю не випадково, тому що мені так видається, Путін тут сповідує, що за ідею звинуватити Україну у багатотисячних вбивствах саме громадян Росії, мовляв, не Путін винний, і це зараз робиться, тому що кидають непідготовлених, кидають на ті ділянки шляху, де їх там, ну, фронту, де їх просто наші легко знищують точними ракетними ударами західної зброї, і це вказує на те, що дійсно цей дискурс у Росії він може змінюватися. Тому відтак і зараз вони ймовірніше за все будуть виходити на якісь позиції. Яка ця позиція може бути? Я думаю, що все-таки перемир'я. Навіть не про мирні переговори, а перемир'я, тобто припинення вогню на якийсь період. Для Путіна зараз це дуже важливо. Ну, звісно, ми навряд чи на це погодимося. Я навіть мене такого варіанту я не допускаю, але те, що зараз якось намагаються все-таки запустити цю тезу і через наших західних партнерів, то це вже от очевидно з вчорашнього звернення президента. Ну, це вже абсолютно очевидна відповідь. А перемирие им нужно просто оперативное какое-то время? Припинення вогню. Я думаю, що саме так на це направлено. Зараз Росія цього домагається, тому що
як говорять багато моїх колег військових експертів, то ну фактично всі майже в один голос стверджують про те, що військова потужність Російської Федерації, яка стосується боєзапасу, а саме точних ракет і ракет балістичних, то вона доволі слабка. Зараз у них стоїть питання номер один, саме збільшення запасів і передишка як мінімум на якийсь період. Можливо, це буде зима. Потім навесні вони матимуть за мету відновити ці воєнні дії. Путін не полишає за мету, як на мене, завоювати всю Україну. Вона в нього маніакальна ця ідея залишається надалі. Відтак зараз можуть бути саме ухвалені рішення щодо такого тимчасового припинення вогню для зміцнення позиції обох сторін. Я цього не виключаю, звісно, цього не хотілося б ні мені, нікому взагалі. Ну, к России еще вернемся. Мы начали беседу с поддержки наших партнеров. Как вы думаете, все же, почему они так сдержаны в предоставлении нам военной помощи в первую очередь? Как-то она дозированно нам поступает? Я тоже с многими военными экспертами мы разговариваем, и вот они говорят, что за месяц, за два можно было бы закончить эту войну, если бы нам пришло то количество оружия, которое мы требуем с первых дней начала широкомасштабного вторжения, но его все же дают в дозированном виде, да и ленд-лиз в полной мере до сих пор не работает. Как вы думаете, почему? Ну, на рахунок ленд-лізу я б не був би настільки категоричним. Ми не знаємо, чи він працює, чи ні. Інформації немає навіть міністра оборони. Принаймні, Резніков про це делікатно мовчить. Але те, що сьогодні Джо Байден дуже легко і Пентагон підписує військову допомогу Україні, то мені свідчить про те, що він керується саме цим законом. Він не потребує кожного разу схвалення Конгресу направлення додаткової військової допомоги. Пакети військові надходять регулярно, вже скоро буде 30 мільярдів доларів лише військової допомоги. Ну це, перепрошую, але це потужна цифра. І ми навіть вже за кількістю військової допомоги і фінансової, яка надійшла взагалі в Україну, то вже отримали більше, ніж Афганістан за дуже багато років там війни. Більше. І здавалося б, за цей період тоді звинувачувати західних партнерів, що це відбулося впродовж 8 місяців, не зовсім справедливо, відверто. Тому що дійсно, сказати, що взяли їх за 2 місяці, нас закидали зброю, можливо таке? Можливо. Але рішення ухвалюється не одними Сполученими Штатами Америки, і безумовно ми ж розуміємо, що те військове обладнання і бронетехніка, і системи залпового і так далі, які надходять в Україні, вони повинні якось бути заміщені в країнах, звідки вони надходять. За логікою речей. Тобто це складний процес, який має відбуватися впродовж якогось періоду часу. Я безумовно розумію, що це можливо, мабуть, можна було б зробити швидше, ніж нині. А можливо і ні. Відповідь на це питання однозначно ніхто не дає. І тут навіть військові експерти, коли говорять, то мені так видається, вони собі часто суперечать. Бо, до прикладу, розробити сучасну систему НАСАМС протиповітряної оборони, виготовити, треба не близько року, одну. А ми хочемо, щоб вона доставлена до нас була здана за місяць чи 2. Нормально? Вони ж є, давайте нам поставте. Говорять про інші системи протиповітряної оборони, але ж ми ж розуміємо, що східні кордони НАТО дуже швидко оголюються навіть після того, як нам була поставлена чимала кількість озброєння радянських зразків із країн ще колишнього Варшавського договору. Вони ж до нас приїхали, ця зброя, а що замінило? Наприклад, ми ж пам'ятаємо, як Польща фактично, скажу так, витрусила весь свій військовий потенціал на суму близько 2 мільярдів євро, одна із перших країн, а потім опинилася оголена. Зараз тільки нині вона підписує контракти з Південною Кореєю, із Туреччини на постачання байрактарів і так далі. Це не швидкий процес, він так і розтягнувся. Тому мені так видається, саме це є головна причина. Звісно, може бути і інша причина. Я допускаю того, що все-таки в такий спосіб, цинічно, Захід, як часто люблять говорити про російські експерти і політики, влаштував в Україні поле бою і виснажує в військовому плані Росію. Я тут скажу так, росіяни, вам ніхто не заважає просто-напросто припинити цю маячню, цю терористичну війну. Не витрачайте свою військову потугу, просто забирайте звідси. Ніхто нічого, не те, що претензій не буде мати, це буде мати зовсім інший характер, але ви про це мовчите. Натомість ви констатуєте факт того, що, наприклад, по навіть військово-морському флоту ви вже поступаєтеся Туреччині. Це буквально фрази, які зараз лунають в ефірі російського телебачення. І таких прикладів чимало, тому дійсно можна було припинити. Ердоган, как-то подзатильник дав Путіну? Ні. Я говорив, я б не перебільшував би зараз ролі Ердогана в питаннях успіху України в війні. Реально.
Байрактари так, окей, зернова угода це взагалі історія, яка до Ердогана має посередковане відношення. Його просто там, ну як, він вдало потрапив у цей проект, який взагалі був організований Організацією Об'єднаних Націй, як за мене, за ініціативи військової компоненти Північно-Атлантичного альянсу, мовчазною, так? І це абсолютно зрозуміло, тому що Путін, він же ж очевидно визнав, що він не може у силовий спосіб протистояти припиненню зернового коридору. Він не може це зробити, бо він пропустив його далі. Тому Ердоган би сам без цієї історії не справився. Я зараз про інше. Я про те, що все-таки оці закиди, давайте за 2 місяці завершимо війну. Дійсно, мені дуже хотілося б цього, але ну намір Росії дещо інші, військова потужність її дещо інша, і навіть ймовірніше за все в умовах математичного моделювання війни завершити її за 2 місяці, як на мене, було б вкрай складно. Ну, звісно, що можна було б допустити менше жертв, да, але ми ще, мабуть, після перемоги будемо чимало розбирати про те, чому, хто і як довго, яка причина була, ухвалював рішення щодо постачання зброї. От чому так? Зараз про це ми не говоримо вголос, ми не маємо достатньої інформації, тому що ми можемо кооперувати лише тим, що опубліковано в ЗМІ. А в ЗМІ публікується не так багато. Ми просто робимо висновки, знаєте, так аналітичні, логічні, як то могло статися. Наприклад, так само історія з Іраном. Да? Чому він з'явився, коли були поставлені ті шахіди, Іран вже підтверджує, що відбувається наразі в Ірані, а наразі в Ірані дуже велика проблема, да, із внутрішньополітичною ситуацією, м'яко кажучи, там протести кожного дня відбуваються, вони не припиняються. Ну і знову ж Північна Корея про себе заявила, мабуть, не випадково. Тобто зараз відбувається така, ну, геополітична, як на мене, партія, яка означає, що все-таки світ, чи то прихильників ісламської революції, чи просто тероризму, диктатури там і так далі, то повинен бути десь, ну, на фінальній стадії припинення, бо не можна так потурати права людини, як це роблять, наприклад, ці країни, і вважати, що це за норма. Бо зараз формулюється така, ну як на мене, коаліція, да, країн, які проти всього світу: Росія, Північна Корея, Іран, навіть на Близькому Сході вже в них союзників, окрім Сирії, не залишилося. Ну, что-то подобное Тройственному союзу, да, я так понимаю? Ну, можливо так, але разом із тим ми повертаємося до витоків історії. Звісно, що країни, які об'єдналися проти всього цивілізаційного світу, мають потенціал, і знищити його за 2 місяці, як на мене, ну це не так просто. Китай. Вот хотела еще по поводу позиции Китая с вами поговорить. Они как-то очень сдержанно себя ведут. И вот накануне лидер КНР Си Цзиньпинь заявил, что армия Китая должна быть готова к военным действиям. Как вы думаете, о чем это говорит? Я так думаю, що все-таки Китай не говорить всю правду на сьогоднішній день, але є один дуже серйозний стримуючий фактор військової агресії Китаю, який нам зараз на руку. Це внутрішня ситуація в країні, тому що попри те, що Китай виглядає дуже привабливо на світовій арені економічно, але в нього є дуже серйозні проблеми з зайнятістю населення і бідністю. Бо не всі там живуть дуже в хорошому достатку. Багато хто потерпає просто від самого банального голодання, там висока смертність від голодання, закритий абсолютно інформаційний простір. Ми не можемо знати, достовірно володіти інформацією всієї в повній мірі, яка є сьогодні в Китаї. Але більш ніж очевидно про те, що Китай у великій залежності від ланцюгів постачання своїх товарів до країн Західної Європи і в тому числі до Сполучених Штатів Америки. Але поряд із тим він залишається вірним, ну, своїй традиції відбудови, як на мене, знову ж таки, Китайської імперії. Тому що навіть у підручниках з історії у Китаї прописано про те, що навіть частина Росії, яка сьогодні, ну, їй належить, їй підконтрольна, це нібито землі Китайської імперії, які рано чи пізно мають бути повернуті. Ну, це сама історія, знову ж таки, із Тайванем, яка до цього часу не полишає розум Сі Цзіньпіня про відвоювання його. Бо, ну, наприклад, порівнювати державний устрій Тайваню і Китаю взагалі не можна. Ну, це небо і земля. Да? Там диктатура, фактично, комуністичної партії Китаю, де ніхто не має права на голос за великим рахунком. А тут фактично демократичні принципи. Тобто це абсолютно 2 різні моделі, хоча часто говорять там 2 моделі, одна країна, ну ніяк це так воно не є, так воно не виглядає. І Гонконг у цьому числі також яскравий приклад. Тому Китай все-таки залишається вірним зараз ідеї публічної готовності до якихось воєнних дій.
Але візити Ненсі Пелосі і потім конгресменів до Тайваню показали, що Китай не буде зараз воювати в цій історії. Чи буде він воювати далі? Все буде залежати від того, наскільки світ зможе поставити в залежність Китай від себе. І це дуже важливо для стримування їхніх таких імперських амбіцій, як і в Туреччині. Тому що Ердоган теж в цій частині, на жаль, не відрізняється дуже великою прагматичністю. В нього ця власне бажання вберегтися при владі, перейти в наступний період президентський і так далі, вони беруть верх над здоровим глуздом, тому що всі ті речі, які він заявляє, робить, вони мало лягають в логіку. Так само в Сі Цзіньпіня. Але в нього інші стримуючі фактори на сьогоднішній день. Хоча, наприклад, економічні проблеми в Туреччині набагато більше, ніж у Китаї. Так видається на перший погляд. В Китаї теж не все, слава Богу. Тому Китай зараз займає таку позицію нейтрального очікування. Їхня ідеологія за великим рахунком взагалі не дозволяє їм хоч якимось чином вести себе по-іншому. Вони не можуть там зараз сказати, що ми окей, товаришуємо зі Сполученими Штатами Америки, у нас Тайвань, нема проблем, ми допомагаємо Україні, ми проти Росії. Ні, вони цього говорити не будуть, тим паче для них... Такая нейтральная, скажем так, сдержанная позиция Китая, это для нас норм? Это для нас хорошо? Це краще, ніж було б, наприклад, що вони зараз заявили про відкриту підтримку Росії. Це краще, як на мене. Тим паче, що я ж не випадково говорю, в Китаї великі проблеми саме із голодом, зайнятістю населення і так далі, і територіальними проблемами великі, кількість населення така, що вони потребують більше території. Такими територіями дійсно можуть бути регіони Далекого Сходу Росії, які вже, в тому числі, заселені чимало китайців. Про це знову Росія дуже скромно, делікатно мовчить, але це всі знають. А выгодно ли Китаю поражение Росії, на ваш взгляд? Ну, звичайно. Ну, мені видається, що так. Абсолютно. Мені видається, що вигідно, тому що вони дуже легко потім не в військовий спосіб можуть зайти на ці території. Наприклад, там оголосити про те, що якась там територія буде передана їм знову дострокову оренду, там років на 50, потім ще на 150. Мовляв, нічого не порушено, ніякий там геополітичний устрій, але разом з тим інтереси свої сповідуються. Тому з Китаєм поки що, як на мене, ну знову ж таки, говорити конкретно доволі складно з того, що зараз відбувається, які цілі в Китаю. Те, що режим намагається зберегтись при владі, ну це більш ніж очевидно після останнього переобрання Сі Цзіньпіня. Доволі такого загадкового, да. Але, ну, як на мене, для Китаю це дуже погано. То чому? Тому що тут я поділяю все-таки думку багатьох моїх колег, які говорять про один із факторів стабілізаційних процесів в будь-якій країні, які зводяться до утримання утриманням силою, да, цієї стабільності. Ну, от якщо згадати історії із успішним нібито подоланням коронавірусу у Китаю, вони ж відбувалися в дуже дивний спосіб. Силовий спосіб, людей утримували вдома, нікого не випускали, це було обмеження тотальне, і говорили, мовляв, дивіться, особливо в нас дуже класно, проросійські експерти на українському телебаченні поширювали, розказували, дивіться, який класний Китай, він зміг в такий спосіб там це стримати, яка ефективна система комуністична і так далі. Говорю, ну чекайте, ви хочете, щоб у нас це було? Ну, от реально. Ні, ну так у нас же система неефективна. Говорю, ні, давайте ще раз ми відмотаємо. Ми хочемо комунізму повернення в країну. Для чого такі речі говорити? Це не про те, це не про успішність там боротьби із пандемією і так далі. Це зовсім про інше, це про суть режиму. Тому Китай намагається такий спосіб, мені видається, зберегти свій режим. І сьогодні в цій частині з одного боку і добре, що влада не змінилася, да? А з іншого, звісно, гірше, бо як говорить, той, хто мав прийти до влади, там більш лояльний до Сполучених Штатів Америки. Звісно, я далекий від думки про те, що там дуже швидко все перевернеться з ніг на голову, але Китай залишається дуже серйозною проблемою для всього світу, тому так десь. Вы упомянули Турцию, упомянули Реджепа Таyyипа Эрдогана, его амбиции в тюркском и даже, я бы сказала, в исламском мире, но при этом он остается все равно эффективным посредником между Украиной и Россией. Это один из немногих лидеров, который может поговорить по телефону с Зеленским, потом поговорить по телефону с Путиным и передать им друг друга сообщения. Почему, как вы думаете, Путин считается с Эрдоганом? Или, может быть, я ошибаюсь, может быть, нет, может быть, Эрдоган не такой уж эффективный посредник? А в чому його ефективність, перепрошую?
Ну, начиная с зернового соглашения, да, где он там выступал чуть ли не основным бенефициаром, раз, два. А в основном переговорные процессы проходили в Анталии, если мы говорим про Кулебу, про Лаврова, если мы Ну, говорим про почекайте, ми Стамбул свого и так часу далее. і в Білорусі проходили переговори, правда, в Мінську, скільки років. Ну, Ми Лукашенко тоже Лукашенко, хотел быть посредником по ну, зерновому соглашению, ну, звичайно. конечно. Звичайно. То, що Лукашенко ефективний, я просто на Абсолютно запитання нет, запитання. поэтому, да. Мгм. Тому я навіть знаєте, перепрошую, але постановка питання, тут дефініція така. Ефективний Ердоган, бо у нас зараз також багато говорить. Дивіться, який він класний, він так країні все зробив хорошо. Говорю, чекайте, в чому його хорошо для країни? Добре, да? В чому? В чому воно? Ні, ну так дивіться, в Туреччині теж не все, слава Богу, бо от зараз там відбувається такий дуже цікавий процес. Масове заселення багатими росіянами Туреччини. Просто тотальне. Всі, в кого гроші є, туди виїжджають, скуповують нерухомість. Вже Мгм. по Туреччині навіть розповідають, ідеш більше російської мови, ніж турецької. Ну, в Я Анталии, от, в Алании, в этих районах невероятное количество, да, российского так, чекай, а це Ну, хіба там и мало? наших немало тоже, кстати. Ну, хвилиночку, я перепрошую, наші так не скуповують нерухомість у Туреччині. Те, що відомо на сьогоднішній день, реально росіяни, там багаті росіяни це роблять. Що відбувається? Русифікація Туреччини. От цікаво, там в тому числі серед тих росіян можуть бути і, ну скажімо так, і агентура може бути абсолютно. До мене запитання: для чого Ердоган це робить? Чому його ефективність? А чи не є це таким прорахунком, коли в Туреччині російської мови буде більше, ніж турецької? Ми ж це добре пам'ятаємо, знаємо, як в Україні це відбувалося ще спокон віку, коли дуже багато відбувалася там просто русифікація. Зараз ми говоримо, російська мова ок, норм, да, але буквально ще ми там говорили трішки раніше, пізніше, раніше до цього, там період навіть 14 року, що все-таки російська мова, вона є показником русифікації території України і поширення проросійських наративів. Про це багато. Так само і там, на Туреччині, це ж відбувається зараз в Туреччині. Ердоган це скидає. Далі співпраця економічна із Росією, картки МІР, які дуже скандальні, да, виявилися, розрахунки, відкриття 2 авіакомпаній, які Ну, з'єднують от мира сьогодні главный турецкий банк отказался, кстати, от этой системы платежной. Так, але коли, перепрошую, коли масова кількість російських туристів у Туреччині в період війни. Тобто, в мене тут запитання: а в чому, знаєте, така ефективність Ердогана? Він що, зараз витягнув економіку кудись, бо там купив нібито, да, зерно на 25% дешевше в Україні? Та ні, звичайно. Тут, як на мене, Ердоган загрався в свою геополітичну гру, особливо на тлі до цього часу неухвалення рішень по Фінляндії і Швеції. Він і раніше загравав, наприклад, із Росії. Пригадуємо цей скандал, чому введення саме санкцій проти Туреччини в частині можливості придбання натівських зразків зброї, хоча Туреччина є країною-членом НАТО, так і так далі. Тому тут у Ердогана більше проблем, ніж ефективності його. І от зараз те, що він весь час домагається аудієнції з Байденом, який відмовляється з ним зустрічатися, от напроч, да, після останнього саміту натівського, де він йому чітко сказав, що ви маєте дозволити Фінляндії, Швеції, буквально за одну вечерю він його переконав, за одну таємну, яка так і не була опублікована, деталі її. Ну, і Ердоган сказав, дане питання ми, мовляв, підтримуємо. Тоді було підписано саме рішення Альянсу, всі члени країни підписали, в тому числі і тоді Ердоган, що дає добро на вступ Фінляндії, Швеції до НАТО. Залишилось питання ратифікації цих угод в парламентах. Зараз він знову починає гратися. До кінця року в парламенті Туреччини не можна це розглядати. У мене що стосується зернової угоди, коли ми про неї говоримо. Я ж не випадково говорю. Зараз всі думають, він позвонив Путіну і, мовляв, умовив його проходити, продовжити зернову угоду. Я перепрошую, а в цій схемі хто стоїть? Ердоган один чи ні? Тут Ну, стоїть Україна, Організація Об'єднаних Націй, яка сьогодні в більшій мірі контролюється, я говорив, не випадково ким. А саме Радбез ООН – це в більшій мірі члени НАТО. І ми розуміємо, хто фінансує саме більше Організації Об'єднаних Націй, Сполучені Штати Америки і так далі. Тобто вплив США на ООН дуже великий, які конкретно говорив Гутеррешу, ми підтримаємо. І, звісно, тоді міністр оборони Туреччини каже, окей, поїхали, нема питань, наші кораблі йдуть. Тобто це не було домовленості рішенням одного Ердогана. Але він виходить і каже, з журналістам відповідь на запитання була взагалі класична. Як вам вдалося переконати Путіна? Та ніяк, тому що йому відповісти нема чого. Але він говорить, я про це розповім Байдену.
Ну це гра і дуже така, ну, неприваблива, як на мене. Цього не можна робити, бо ти завершиш таким. Наши Прошу? ребята, командиры Азова, которые сейчас в Турции находятся. Ну добре, знаходяться в Турції. Ви ж кажете, там багато українців є в Турції, в Туреччині. Тому добре, що вони там знаходяться, не питання. Звісно, що було б, ну як, я не бачу більше переваг, ніж недоліків у політиці Ердогана. Тим паче, коли він сьогодні підписує чергову, по-перше, нарощує дуже потужно торговий оборот з Росією, в рази нарощує, будує газовий хаб в Туреччині в себе. Для чого? Що ти знову ставиш? Ми ж мали приклад, уже Німеччина зробила в себе хаб. Та що, чим це завершилося? Мало таких прикладів. Тому в мене виникає запитання, для чого ви це робите? Тим паче, як моє Слушайте, а у меня вот спілкування сейчас з деякими. такая мысль пришла. Может, все-таки, когда Россия проиграет, в чем у меня нет сомнений, и Украина, и весь цивилизованный мир победит, Турция все же, как после Второй мировой войны, выберет уже правильную сторону в конечном итоге. Я вам зараз не готовий відповісти на це запитання. Тому що ми ж не забуваємо ще. Ну, то есть вот этой политики балансирования и нейтралитета, она уже займет сторону цивилизованного мира, скажем так. Тим паче, давайте ми ж задаємо сирійський конфлікт Туреччини з курдами. Ну, от знову ж таки позиція дивна. В усіх уже ну, вималювалась ситуація. Тут він з Росією товаришує в газових питаннях торгових, а в Сирії з нею воює. То це як? Ну, як правило, такі ігри завершуються дуже-дуже погано. Ну, знову ж таки, ви правильно сказали, що швидше за все в Ердогана залишаються претензії на весь тюркський світ, а можливо ісламський. Дуже він хоче цього. Але якщо брати, наприклад, останню історію, не дуже привабливу Саудівської Аравії про заяву саме обстріл Іраном їхніх енергетичних об'єктів, обстріл Іраку Іраном, і де фактично вималювалась коаліція на Близькому Сході, в такому, ну навіть чотирикутнику, я скажу, Саудівська Аравія, Ізраїль, Ірак, ну, а-ля Сполучені Штати Америки, скажімо, Туреччина де в цій схемі? От питання, вона з ким? Про що заявив сьогодні Ердоган? Я не чув такої заяви, можливо, я помиляюсь, поправте мене. А Близький Схід має купу проблем, і дуже давні, які варто було б вирішувати. Иран. Давайте обсудим тогда еще Иран, иранские шахеды, которые она продает России, а та использует их против нас, против Украины. В чем выгода Ирана, страны, которая и так находится под просто невероятным количеством санкций и усугубляя тем самым и так сложное свое положение на той географии, в которой они находятся? Ну, якщо знову ж таки слідкувати за риторикою Ірану, їхнє сповідування принципів Ісламської Республіки, то я думаю, що тут просто ідеологія, яку переслідує диктаторський режим Ірану. Ми вже мали приклад з Іраком свого часу. Звісно, там є багато нарікань стосовно того, як була вирішена проблема Іраку, але Іран десь іде цим самим шляхом. Мені складно допустити, наприклад, повне інспірування процесів дуже потужних акцій протесту в Ірані, які нині відбуваються. Ну, тобто, створити якусь групу, яка, скажімо так, качнула цю ситуацію, це вкрай складно, тому що на акції протесту виходять десятки, то й сотні тисяч громадян. Це речі, які ми добре знаємо по прикладах Помаранчевої революції, Майдану Гідності, то Революції Гідності. Так не буває. Звісно, це вже в країні ситуація доведена до того моменту, коли кажуть, верхи не можуть, низи не можуть, верхи не можуть, низи не хочуть, верхи не можуть. Тобто вона фактично революційна ситуація. Те саме сьогодні в Ірані. І так їхня політика означає, як на мене, що вони направлена на пригноблення прав і свобод громадян, які там проживають, і ті правила, які вони насаджують в суспільство, вони просто не сприймаються. Це призведе до того, що вони будуть повалені рано чи пізно. Просто питання часу і все. І це, як на мене, банальне бажання верхівки правлячі зберегтися при владі. Ми бачили такі приклади в Україні. Янукович був яскравим тому прикладом. Він просто хотів зберегтися, не більше того. Зараз так Путін сам намагається зберегтися. Це диктатура. Диктатура, вона не може бути вічною. Так, вона може бути довго.
У Лукашенко получится, тоже пытается сейчас как-то сохраниться, вроде пытается, как обычно, он это делал всегда годами, лавировать между Россией, да, и тем, чтобы не пойти в эту войну на стороне России, как-то он пытается увильнуть, но что-то у него не получается. Как вы видите перспективу развития положения Александра Лукашенко? Там все буде в великій мірі залежати від місцевого населення, але воно аморфне по відношенню до тих проблем, які в них є. Лукашенку вдалося їх придушити, переконати в тому, що, мовляв, саме так, спокійніше. Дивіться, ось приклад невдалий, коли вся Росія воює проти України, і в Україні війна, і в Росії проблеми. А ми тут збоку зараз тут допоможемо трішки Росії, але ми воювати не будемо. І цей механізм у нього працює, на превеликий жаль, тому що мій досвід там спілкування з деякими моїми знайомими, да, які там проживають в Білорусі, показує про те, що вони і проти війни, але фактично на масові акції протесту вони виходити не будуть. Я в цій частині, звісно, не можу не згадати 20-й рік, коли вони активно протестували, і Лукашенко дуже жорстоко придушував. Безумовно, дуже жорстоко придушував. Але ці акції протесту в великій мірі були інспіровані в тому числі і з Російської Федерації. Це вже абсолютно сьогодні очевидно. І тоді просто не вистачило, як на мене, єдиного одного кроку у протестувальників, просто щоб знищити, так, от реально знищити Лукашенка. Це треба було робити. Бо сьогодні гіркі наслідки вони розхльобують. Більше того, у них зараз є вже суттєва проблема, це завезення, я не можу стверджувати, що дуже масово, але все-таки мобілізованих, частково мобілізованих із Росії, які створюють їм чимало проблем. І вони будуть створювати, а це безлад, це хвороби, які вони з собою не те, що привозять, а набувають там, перебуваючи в нелюдських умовах проживання ці військовослужбовці, вони живуть в наметах в зимовий період, а це вкрай неприйнятно. І про це вже пишуть чимало навіть білоруських, там немає таких, знаєте, опозиційних видань, бо я пригадуючи історію спілкування на початку широкомасштабного вторгнення з одним із видань білоруських, які зверталися за коментарем, то вони все про нейтральність до про нейтральність. От до того часу, допоки ви будете нейтральними, до того часу у вас зберігається ризик того, що вас просто-напросто всіх змобілізують і відправлять на війну. От питання це стоїть відкрите. Тому наскільки там зміниться ситуація в Білорусі, вона зміниться, але вона зміниться після Росії. На жаль, зараз Білорусь перебуває в повному фарватері Путіна, так як це було ще спочатку його домовленості ще з Борисом Єльциним, коли був підписаний договір про союзну державу. Очікувати якоїсь зміни там поки що немає підстав, тому що внутрішня машина вибудована дуже потужно. Я мав нагоду ознайомлюватися з коментарями радника Тихановського, який говорить саме про проблематику Білорусі, то він каже, люди дуже залякані. Вони дуже залякані, їм не вистачає саме потуги вийти на акції протесту для того, щоб відповідні, які призвели до зміни режиму. Бо мені сподобався один із прикладів, який наводив свого часу журналіст 5-го каналу «Чайка». Він говорив про те, що от помилка в білорусів була те, що коли вони вилазили на лавочки, вони знімали тапочки. Мовляв, оця чистота, їм це добре, але в умовах, коли треба повалити режим, вона вам не додає. Тобто не вистачає одного кроку для того, щоб просто прийти і силою винести його звідти, бо це не людина. Лукашенко – це не людина. Це я абсолютно не побоюся цього слова сказати. Він не люд такий самий, як і Путін. Він однаково винний в вбивствах українців, як і Путін. Однаково. Говорити про те, що я не я просто надав територію, це просто схиблена думка. І взагалі, коли він говорить речі якісь, от Лукашенко, вони абсолютно мені співвимірні з Путіним. Вони неадеквати. Два неадеквати. Це біологічна істота, яка не має нічого спільного з людськими якостями. Він говорить постійно маячню, не більше. А как вы думаете, будет ли Россия использовать территорию Беларуси для наступления в северную часть Украины? Вона вже використовувала це. Ми мали цей прецедент. Тому може використати ще, безумовно. Але треба чимось це робити. Пойдет ли он на это, учитывая, что уже такого эффекта неожиданности, который был в начале широкомасштабного вторжения, уже не будет? Я знову ж таки зараз лише можу спиратися на повідомлення Генштабу і Головного управління розвідки для того, щоб не вигадувати там якісь речі. Єдине, що можу сказати, те, що я відмоніторю, слідкую по Білорусі за ситуацією, то там більше схоже, залишається загроза, треба про це говорити, до цього треба бути готовим в будь-якому випадку. Не хочеш війни, готуйся до неї.
Це от золоте правило, яке повинно бути завжди для будь-якої держави. Бо в моєму розумінні і взагалі в розумінні теорії держави і права незалежна держава без армії неможлива. Тобто нема цієї компоненти, вона буде завойована кимось з боку, тому що неадекватів при владі, на жаль, вистачає. І якщо говорити про північний напрямок, то такий прецедент був. Зараз штаб говорить, що загроза така залишається, але питання чим? Бо от останніми днями я все частіше натикаюсь на повідомлення про те, що щось до Росії приїжджає і щось виїжджає. А як виявляється, те, що приїжджає, те й виїжджає. Я маю на увазі снаряд. Да, і Росія купує в Білорусі танки і так далі. Якщо ви формуєте ударні батальйони на території Білорусі, то в мене запитання, для чого ви тут звідти їх вивозите? Ну, я маю на увазі броньовану техніку. Бо не можна сформувати ударний батальйон без броньованої техніки. Це маячня. Тому зараз поки що говорити, як на мене, про вже там конкретні терміни початку наступу з Білорусі взагалі не доводиться. Але, знову ж таки, тримаємо рубежі, це все правильно. Плюс є один такий момент. Не забуваємо, що останнім часом, кілька місяців, на східних кордонах Європейського Союзу проводяться постійно активно навчання військ НАТО. І це і підрозділи Сполучених Штатів Америки сюди перекинуті, і броньованої техніки. Це відкрита інформація, публічна, яка і навіть заяви пролунали від вищого керівництва військового Сполучених Штатів Америки про те, що вони будуть готові долучитися до війни в Україні, якщо відбудеться якась ескалація. Це прямий натяк Лукашенко про те, якщо ескалація така буде, то ти, безумовно, будеш знищений. І знищений навіть не на території там Білорусі, а на території України. Все. Пане Валерию, а вот по вашим наблюдениям, какой сейчас план у России? Вот как они дальше будут действовать, учитывая, что этот план с начала войны широкомасштабный, очень, так знаете, в геометрической прогрессии менялся. То Киев, то Харьков, то вообще нет, мы начинали с Донбасса, давайте Донбасс заберем, потом Херсон. Ну, Херсон, понятно, там обычная зрада, не какая-то там успешная военная операция, к сожалению, там референдумы и так далее. То есть этот план у них менялся как 7 пятниц на неделю. Что они планируют делать дальше, по вашим наблюдениям? По вашим ощущениям? Ну, знову ж таки, це чисто мої відчуття, да, бо зараз спланувати те, що в хворій уяві Путіна, нереально. Звичайно. Мені видається, що він все-таки продовжує шантаж ядерний, закулісно. І також цей шантаж, ну, так званою брудною бомбою на півдні, але, як на мене, це не брудна бомба в класичному вигляді, а все-таки це дамба Каховської ГЕС. Це дуже важливий стратегічний об'єкт, руйнування якого не можна недооцінювати, тому що наслідки руйнування від дамби Каховської ГЕС будуть як і нижче її течії, так і вище. Я вже мовчу про Крим. Ну, звісно, на рахунок Криму, я думаю, що ви мені підтвердите, що впродовж багатьох років Крим справлявся без води з України. Да. Худу, бідно, але справлявся. Тому для Криму безпосередньо, який зараз під окупацією Росії, відсутність водопостачання з України не є критичною. Вони зможуть проіснувати деякий час, довгий час до відновлення. А от для України це дуже критично. І зараз мені видається, що Путін шантажує саме Херсонщиною, де потерпатимуть сотні тисяч людей, і наслідки катастрофи будуть більше, ніж, наприклад, від того самого ядерного вибуху. Ну, реально так і є. Про це багато розуміють, про це знають. Не випадково там відбувається евакуація, і, ймовірніше за все, там готується якась пастка. Зараз чимало є домислів з цього приводу. Я думаю, що саме херсонська історія, вона буде ну, не те, що визначальною, а такою реперною в подальшому розвитку подій Росії на території України. Бо все ж таки Путін, як на мене, намагається зберегти якийсь контроль за територіями в Україні для того, щоб все-таки показати ідеологічну складову війни, яку він розпочав проти нас. Тому що на Росії зараз проблема. Для чого вони сюди пішли? Ви ж правильно сказали. 3 дні не вдалося, а зараз, якщо читати інформаційні їх повідомлення, то вони воюють з найомниками і нацистами. А український народ – це хорошо. Ну, то есть, ну, це реально хворі люди. Украинский народ, электричество, света, да. связи просто бьют по энергетическим стратегическим объектам. Что им дает 4,5 миллиона украинцев, которые сейчас находятся без света? На что они рассчитывают?
Знову ж таки, це мені складно передбачити їм. Вірніше за все, завдати хоч якоїсь шкоди. Знаєте, не з'їм, то хоч понадкушуй. Ну от реально, тут політика Путіна така. А якщо говорити конкретно про руйнування інфраструктури на Херсонщині, то там буквально от мені там дописувачі пишуть телеграм-канал, які там проживають на територіях поки що окупованих, то і це вже підтвердив Генеральний штаб і розвідка наша, що росіяни просто-напросто знищують засоби зв'язку. Лінії електропередач, вони просто стовпи виривають, навіть бетонні стовпи вони витягують із землі, для того, щоб не можна було відновити швидко інфраструктуру, навіть після того, як вони здадуть ці території. Те, що вони їх здадуть, це більш ніж очевидно. Питання в який спосіб, бо буквально вчора пролунало повідомлення знову від ГУР про те, що йде масова розсилка смс-повідомлень абонентам, які проживають на територіях, з яких почали евакуювати росіяни мешканців і часто депортувати навіть силовий порядок, то вони говорять про те, що, мовляв, ЗСУ будуть обстрілювати ці території. Ну, це реально ідіотизм вищого гатунку. Для чого це робити, якщо це наша територія, наші ніколи не задавали ударів по об'єктах цивільної інфраструктури. В принципі, взагалі ніколи. Тільки по місцях ухвалення рішень, так як вони кажуть. Де є скупчення живої сили, військової техніки, то так. Тому, ймовірніше за все, зараз Росія намагатиметься в такий спосіб зафіксувати якісь позиції, тому вимагає зараз і переговорів для того, щоб якісь території все-таки залишилися їй підконтрольними. Бо вона розуміє, що звичний спосіб ведення війни вона утримати ситуацію не зможе. Росія постійно програє. Так, вона зараз мобілізувала чимало військових, про це визначають і Генштаб, і вище керівництво України, що доволі ускладнило цю ситуацію на фронті, бо їх дуже багато, хоча вони не підготовлені, але все ж таки хто стріляє, то просто, знаєте, таким живим щитом стоять просування Збройних сил України. Тому ймовірніше за все, що так. Але тут також питання, наскільки довго вистачить економічної потужності Росії для ведення такої війни, навіть позиційної, тому що санкційна політика все-таки працює. Буквально у вересні місяці Роскомстат відзначив, за підсумками вересня, відзначив, що російська економіка почала падати. Прогнозні показники абсолютно не справдилися. Ефект той, що доганяє від він спрацював. Ефект буде ще більшим, коли Європа буде швидше ухвалювати рішення, що стосується і нафтової стелі цін на нафту, на газ і так далі. Питання ці, звісно, ухвалюються дуже поволі, як на мене, не зовсім ефективно. Але все ж таки вони працюють. И, пане Валерию, я всем нашим гостям задаю один и тот же вопрос. Конечно, вас бы тоже хотела спросить, что для вас лично будет являться завершением этой войны? Это выход Украины на границы 91 года, и мы там строим условную, а может быть даже физическую стену с Россией, говорим, что моя хата с краю, я ничего не знаю, живите как хотите, главное нас не трогайте. Или же это падение путинского режима, полная трансформация России, распад России? То есть що це? По-перше, ми повинні повернути до території, це однозначно, тому що українське суспільство не прийме. Я не те, що там як всі, але в мене розуміння, як і в більшості абсолютно, що або ми повертаємо все, включно з Кримом, або це не завершиться ніколи. І плюс до того абсолютно справедливо ви сказали, що у випадку збереження путінського режиму, то бажання відновити наступ на Україну в нього не зникне. Воно буде залишатися надалі, тому що це біологічна істота, яка загалом зберігає ці наміри постійно. Мене до цього часу вражає його спіч, який був оголошений 22 лютого за підсумками Радбезу Російської Федерації. Це про Леніна і так далі, і тому подібне. Тому там дійсно треба говорити про зміну режиму. Бо до того часу, допоки там Путін буде царювати, то росіяни будуть саме так і думати. Що це дасть нам? Саме тут найголовніше. Говорив і говорю, Путін постійно бореться за уми. Ми не повинні скидати цього зважити. Буквально в останньому своєму зверненні і спілкуванні з журналістами на День так званого народного єдинства, який він започаткував у 2005 році в піку помаранчевої революції, це саме так, бо ще ж, до речі, давайте згадаємо, 7 листопада за часів Радянського Союзу відзначався так званий День Великої жовтневої соціалістичної революції. А Путін взагалі він не приємлить нічого зв'язаного із Леніном і так далі. Так от, він тоді сказав таку дуже цікаву річ, про яку мало хто говорить, але я хотів би нам її озвучити. Почему, я зараз російською мовою, почему
вот Бэтмена знает весь мир, а нашего богатыря никто не знает, никто не ставит под сомнение подвиги Бэтмена, а про нашего богатыря мало знает. Поэтому больше мультиков рисуйте с ним, больше картинок, щоб знали о том, що русський богатир непобедим. Можна видаватися дитячою наївністю це, але нічого подібного, друзі. Інформаційна кампанія, яку Путін проводить дуже багато років, це вкладаються шалені гроші, це десятки мільярдів доларів. Це без перебільшення зараз говорю. Державних грошей у медійну інфраструктуру Росії, воно працює на російського споживача. Вони в це вірять і вони перетворюють сьогодні цю війну у вітчизняну, священну війну. Церква долучена і так далі, тому подібне. Цьому треба припинити, цьому треба покласти край, однозначно так. І взяти це на озброєння в Україні, тому що, на жаль, у нас інформаційна війна ведеться не на зовсім тому рівні, на якому хотілося. Справді так. Ну, просто мы ограничены правдой, а они нет. Ні, ми не обмежені правдою, друзі. Ми правду знаємо. У нас, наприклад, доступ до правди, він безмежний. Ми знаємо багато речей, про які ми можемо знати, наприклад, навіть в умовах війни. Це правда так і є. У нас слабі інструменти або недостатні інструменти донесення сигналу. Ми можемо донести його, наприклад, на внутрішню аудиторію в Україні, але це не означає, що ми маємо консолідувати суспільство в боротьбі з російським фашизмом лише українське. Треба говорити і про російського споживача, а донести до нього інформацію вкрай складно. Фейсбук заблокований, Інстаграм заблокований, Ютуб заблокований. Самою Росією, я не випадково наводив приклад Китаю. Це сама історія в Китаї. Ви китайцю нічого не докажете, він не може нічого дізнатися. Він живе в своїй бульбашці, так як і москалі живуть в своїй бульбашці, так як і білоруси живуть в своїй бульбашці. Вони не читають світової преси. У них немає такого. Хтось там може йде, але це важко, це складно. А ми, якби мали такі інструменти більше, було б набагато нам простіше. Хоча я вам скажу відверто, беручи з практики свій YouTube канал, так, то багато дивляться і росіяни, як багато, відносно, і коментують, але вони дуже сильно заангажовані саме проросійською пропагандою. Багато дивляться з країн Центральної Азії нас, дуже заангажовані також. Їм не вистачає інформації, дехто підтримує. Тому в цьому сенсі роботи просто не оране поле. Це треба робити. Дякую вам дуже, пане Валерію. Вам дякую, що підключилися до нашого етеру. Дякую вам за вашу працю та роботу. Чохсава у нас. Валерій Клочок був з нами на прямому зв'язку, керівник Центру громадської аналітики ВЕЖ, голова благодійного фонду «Нова дорога». Залишайтесь першим кримсько-татарським Корушкінджем.